готують звичайних пілотів Боїнгів. Що ти мене знімаєш? Я тут селфі хочу зробити ось зі своїми камерами. Хочу назад в школу, тут в школі вчать робити текілу. Придбали власний асфальтний завод. Чи на спідометрі 280. Так, ти 2 хвилини тому приземлився з неба, і на цьому літаку це перший твій політ. Уже літаки готові, які збирають прямо тут. Якщо ще поки що ви не здивовані, то це ненадовго. Їхали ми з батьками якось до бабусі, наша машина зламалася прямо на трасі. Вже сутеніло, і батьки дуже сильно нервували, звичайно, з цього приводу. А я співав пісню. Слова були дуже прості. «Наше село весело, ми віночка несемо». Цю пісню я навчився співати в Веселівській районній гімназії, куди я перейшов з школи номер 3 Веселівської. До 3-ї школи я вчився в 2-й школі. Тут же я ходив в дитячий садок. Це селище міського типу Веселе – моє рідне селище, і тому цей випуск для мене особливий. Почати розповідь про Веселе треба з його герба. І вже тут все стає зрозуміло. Голови волів символізують чимацький промисел, зірки – чимацький шлях. Сама по собі назва теж вказує на зовсім несумну атмосферу населеного пункту. Цей очерет і цей ставок мають надважливе значення для історії селища Веселе. Колись давно, коли чумаки їздили по сіль в Крим, вони зупинялися і робили такий собі підстоп. І саме в селі Веселе. Навколо цього ставка розташовувалися корчми і різні, звеселяльні заклади, скажімо так. І саме тому тут гуділи чумаки. Гуділи дуже сильно. Наскільки сильно і весело, що навіть село назвали Веселе. Ви бачили сільські дороги? Звичайно, не бачили, бо, як правило, сільські дороги в нас відсутні як такі. Однак про Веселівські такого не скажеш і далеко. Річ в тім, що тут знаходиться одна з найпотужніших об'єднаних територіальних громад регіону. Реалізовано купу проєктів, деякі з них безпосередньо стосуються і благоустрою. Селище Веселе тут передовик в тому плані, що ви втомилися свого часу чекати, поки відремонтують дороги, і тому за рахунок одного з проєктів ви придбали власний асфальтний завод. Да, дійсно, ви праві. Ви як заїжджали к нам в село, ви могли побачити дороги, ті ж возле ЗЖРК, тобто є з чим порівняти. Дійсно, ямочні ремонти дуже дорогостоящі. На ремонт одної ямки виходило бюджету порядка 400 гривень квадратний метр, це ремонт дороги. Приобретили вот этот рециклер, производительность его 800 кг за 20 минут. Ремонт нам обходится в 2 раза дешевле. 200 гривень квадратный метр. Плюс рабочие места. Плюс создаются рабочие места, пускай они сезонные, но этот сезон, вот у ребят только что здесь выгружались, отгружались, он начинается с марта месяца и пока есть хорошие солнечные дни. То есть иногда они даже в декабре делают ямочный ремонт. Уже по великому рахунку, я так розумію, окупилося це придбання. Окупився повністю. Шо, хто вставив сюди шматок відеогри, нафіга? А, точно, такі тачки, як в грі Need for Speed, збираються часто вручну. Де? Ха, так у Веселому ж. А якщо в селищі дороги просто зашибісь, то можна по ним і ганять на нормальних машинах. Для мене це дуже визначні місця. По-перше, прямо в тому будинку, в кутовій квартирі, я прожив дуже багато років. По-друге, в цей дитячий садочок я ходив, на цьому місці був дитячий майданчик, в якому я грався. А тепер на цьому місці створюють суперкари. Пішли подивимось. Якщо ще поки що ви не здивовані, то це ненадовго. От буквально зараз ми... Боже, я навіть не знаю, як це називається. Це називається репліка Lotus Super 7. Наш оператор, Сережа Лебедь, він великий фанат ігри Need for Speed. Він каже, що такі машини бачив тільки в комп'ютерній грі. Ну, чому? Веселим, по-моєму, вже всі привикли к ним. Даже не к таким. Ми робимо 3 моделі. Lotus Super 7, Cobra 427 і Cobra... Ford Cobra Concept. Яка сама дорога машина зараз в Запоріжжі? Що там на Лексусах їздять, на оцих квадратних уродських джипах?
Так Lexus можна купити в магазині, а машина, за якою я сижу, зібрана вашими руками, і ну, я просто відчуваю реально якесь суперзадоволення. Максимум гашетку газу до кінця ніхто не натискав, але я бачу на спідометрі 280. Уже только что уехала Кобра концерт. А куда поехала? Вообще в Венгрию. Вообще она уезжает в Венгрию. А які країни до вас ще звертаються? Для кого ви робите це? Ну, для арабів делали. Ну і в Венгрію вже уїхала. У нас же ж, розумієте, як люди, у яких багато грошей, у них багато пафосу. 12,5 тисяч, мені здається, у вас повинні їх як пиріжки розгрібати. Ну так я про що і кажу. Жалі ти мені на красивому Ягуарі. Ну, Ягуар, отець отцу, дуже красивий. Ягуар, хороші ребята, все. Ну, смотрели машину, все нравится. Не, вдруг, ну, не важно, какую, все нравится. Сын говорит, берем. Папа говорит, не, не берем. Ну, я стою, говорю, ну, вопросов нет, я же не научил это заставить. Угу. Он, ну, уже там попили чай, кофе, спрашивает у отца, ну, скажи, чего? Он говорит, я никому не могу, не смогу за столом объяснить, что это сделано в Украине. Все робиться у вас тут? Да, здесь у нас есть свои, мы варим рамы, делаем все запчасти, ходовую. Единственное, есть матрицы на все модели. Единственное, что мы берем силовой агрегат от серийных машин. Не надо ничего придумать. Эта машина, которую вы сейчас видите, она весит максимум 600 килограмм. Трехлитровый двигатель, V-образная шестерка. Ну, я думаю, для простой машины, то есть не надо больше ничего. Не можна не помітити, що у вас в селищі багато-багато різних от таких скульптур. Да, это, знаете, наша фишка такая поселка, то есть инсталляции у нас, если вот проехать по поселку, то их порядка, я не знаю, ну, штук 20 можно насчитать. Самое главное, что все эти инсталляции делает наш местный скульптор, молодой парень, ему сейчас, кажется, 36 лет, он сейчас просто у нас работает в другом районе, мы не можем показать вам, но он плодотворно работает, постоянно у него новые идеи. Начиналось все с обычного медвежонка в садике. Наш голова это заметил, предложил ему развиваться, сделать крокодильчиков. И так все пошло-поехало. Вот он дошел до таких скульптур моментальных. У него сейчас будет серия. У нас есть въездные арки, которые он оформляет. Это вот въездная арка со стороны Запорожья, вы тоже могли ее видеть. Плюс еще мы сделали, начинаем делать въездную арку со стороны Успеновки. А давайте трішки вийдемо за межі веселого, але в межах громади. 10 кілометрів і, увага, тут збирають ще й літаки. Блін, а ще тут займаються підготовкою пілотів літаків Боїнг. Оно літає один з них. Прям тільки сяде, почну атакувати своїми запитаннями. Ти 2 хвилини тому приземлився з неба і на цьому літаку це перший твій політ? Да, самолет очень хороший, очень устойчивый. Ну, инструктора очень хорошие, мне понравилось, в принципе. Ты учишься тут, да. Правильно? Да. А звідки ти приїхав? З Києва. З Києва. Тут треба заакцентувати увагу. Люди з Києва приїжджають в Веселівську громаду вчитися. Це не аби що. Чесно, совет брата. У меня брат сейчас уже работает в авиакомпании, он мне посоветовал, говорит, вот приходи сюда, здесь тебя научат. Ну, я как бы сюда пришел, и очень нравится летать просто на самолетах украинского производства. На самом деле это как бы очень удивляет, и на самом деле самолет очень хороший. А кем працює брат? Пилотом. Пилотом. На каком летаку? Боинг 737, 800. Авиакомпания Азур, Азур Эйр. В Веселівській громаді вивчають справжніх пілотів Боїнгів. Я так розумію, ти з тою самою метою? Звісно, звісно. Очень хочу, очень в ближайшому будущем. Здивовані? Ну, в принципі, дивуватися немає чому. Всього-навсього це звичайне село, в якому готують звичайних пілотів Боїнгів і збирають звичайні літаки. В звичайному ангарі.
знаєте, абсолютна дивина, і я в свою голову не можу трішки вмістити, що ми знаходимося в ангарі, звідки просто виїжджають уже літаки готові, які збирають прямо тут, і ще й поспілкувалися ми з молодим вашим курсантом. Розкажіть саму цю технологію підготовки. Люди з Києва приїжджають в Веселівську громаду, щоб стати пілотами Боїнга. Так, точно. Це підготовка пілотів требує наличия практики різного виду. Вот. И у нас непосредственно на территории нашей летной школы они проходят эту практику. Теоретическую базу, как правило, они получают в Кировоградской академии. Вот. Ну а практические навыки уже пилотирования самолетом и самолетовождения и так далее уже у нас непосредственно. Сами выпускаем, сами работаем на них. Але ще ці літаки йдуть і на експорт так само? Так точно. Самолеты поставлялись и продолжают поставляться за границу. А які вот. Країни? Это Куба, Казахстан были поставки. Вот. Поэтому ну, самолет востребован действительно. Вот сзади меня мы видим самолет, который применяется для обучения пилотов сельскохозяйственной авиации. Это узкое направление в авиации, достаточно сложное. Як і інші населені пункти, Веселе змінилося з початком війни. Однак, крім розвиненого волонтерства та великої кількості добровольців, що пішли на фронт, Веселівщину відзначають як одну з найпривітніших точок на мапі Запорізької області. Мене одразу нормально прийняли, хоча я тут нікого не знаю, в принципі, у мене тут родственників, і ми взагалі їхали в нікуди. То есть мы уезжали в 2014 году, когда только начиналось все, и ехали просто, вот ехали знакомые люди в эту сторону, и я ехала с тремя детьми, я многодетная мама еще к тому же. Меня сразу приняли нормально. Ну, жилье, конечно, ну, я нашла сама себе, но в принципе все остальное мне местные помогали, и на работу мне помогли устроиться, и в центр занятости сначала стали, и детей в садик, и в школу, и никаких вообще проблем не было. Ты правильно разумеешь, вы ничего не знали про Веселе, пока вот не приехали? Вообще абсолютно здесь даже никогда не было. Тут не так сложно найти жилье, в принципе. Прошлась по улицам, поспрашивала, и люди меня с удовольствием приютили. Я знаю, даже и позже переселенцы приезжали, как бы тут люди готовы были принимать даже к себе домой, особенно тогда, вот, когда был большой наплыв переселенцев. И все, и так тут и остались. И уже у нас вообще новая жизнь, и другие знакомые, и новые знакомые, и очень много знакомых, и дети у многих тут уже родились, и люди как-то пытаются. Ну, конечно, было бы хорошо, если бы какая-то помощь была в приобретении жилья. Даже не бесплатно, а хотя бы людям какую-то дали возможность приобретать это жилье. Ну, а так, в принципе, идут навстречу во Вы всем. Вы уже Веселюка. Да, я да, потому что я не вижу смысла возвращаться. Хотя бы потому, что у меня уже дети говорят на суржике, как говорится, знаете. И они ходят в украинскую гимназию, и они размовляют на украинской мове. И хотя мы там и не были, но я знаю, что сейчас там относятся к этому не очень хорошо. Я не хочу, чтобы моих детей ущемляли. Я вообще детям даже не смогу это просто объяснить потом. Почему их и за что их там, и почему и как. И для меня был шок. Я, допустим, узнала, что там люди учатся по российским учебникам. И у них совсем другая история, и совсем другие идеалы, и вообще все по-другому. А от про школи Веселого це взагалі окрема розмова і, напевно, окрема програма має бути. Ось в цій посилені уроки рукоділля. В рамках навчальної програми тут шиють і халати лікарям, і жилети комунальникам. Це гімназії, тут спортивне супероснащення. Але зупинимося ми на школі номер 1. До речі, це була перша школа селища ще в позаминулому столітті. Тоді це була церковно-приходська школа. Одне приміщення з того часу збереглося, там тренажерний зал. Однак нині ця школа відома своїм екологічним підходом. Тут є і міні-дендропарк, і свої теплиці, уроки на свіжому повітрі. Діти посилено вивчають ботаніку і самі доглядають овочі. Свіжі огірочки і помідори в місцевій їдальні на протязі всього року.
А що це у вас? Клубніка. Це клубніка? Клубніка. Тобто ви тут ще й полуницю виробите? Звісно, полуниця. Ви в своїй школі? Все пробуємо, ми зараз пробуємо. Оце агава. Це шика, от вона агава, з якої роблять текілу. Ти пишеш звук? Я хочу назад в школу. Тут в школі вчать робити текілу. Жартую. Да. Але якби вчили, я б прийшов би. Нам фермер, наш фермер, от, він дав посадковий матеріал, вона швидко розростається, дуже велика і гарна, шикарна рослина, і ми її будемо висаджувати на території школи, у нас її поки що нема. Ну, на текілу запрошуйте, приїду пробувати. Будемо, звісно, тільки виростемо. Полуниця. Ви тепер ще й полуницю будете тут розвивати? Ми будемо пробувати все. От у нас повністю тут органіка. Такі гарні огірки. Уявіть собі, заходиш в холодну пору в їдальню, і запах свіжого укропу, огірків. Розумієте, все свіже, не то, що штучне, яке то у супермаркетах, ви розумієте? В їдальню заходиш, сразу чувствуєш натуральне, природне. Прийшов додому, а там текіла домашня. Ми знаходимося в саду, який висаджений учнями школи, і вони ж самі їдять ті фрукти, які тут ростуть. Сад дуже чудовий, в гарному стані, удобрений. У міжрядях ми висіваємо зимовий часник, і у нас всю зиму пахне у їдальні часник. Часник – це здоров'я. От. І сорго, значить, на віники і мітли. Ми 20 років не купуємо ні віники, ні мітли. Вже економія вчиться. Ви розумієте, немає, воно, ми дуже обмежені в годинах і не можемо це все вести, хоча воно давно напрошується, ви бачите, що є для цього база. Ну, якби це було, діти б, ну, я думаю, з задоволенням отримували б ті знання, які б не тільки допомогли розширити їм там кругозір, а може це для кого-то був би вже і бізнес. Тут я відвідував курси дзюдо. На тій сцені я виступав у складі шкільного хору. На тому стадіоні я стояв на воротах. І тепер, коли я повернувся сюди через багато-багато років, мені дуже приємно, що селища так розвиваються. Це прекрасно. Ну що, от таким ми побачили сьогоднішнє веселе. А ви підписуйтеся на сторінки громадського телебачення Запоріжжя в соцмережах, лайк до відео, поділилися з друзями. Якщо ще ні, то ви просто не хочете помічати гарних змін. Всім обнімашок і гарного настрою. Залишайтеся з нами.